Вітаю! Ви дивитеся проєкт «Детектора медіа. Відсіч дезінформації». Це серія розмов про те, як працює ворожа пропаганда і як їй ефективно протистояти. Мене звати Наталя Соколенко. Почнемо із поняття «стратегічні комунікації». Хто робить стратегічні комунікації, що означає цей термін і як вони впливають на життя кожної людини у нашій країні? Допоможе нам розібратися із цим питанням Вікторія Мерлич, експертка Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вікторія, вітаю вас. Вітаю. Отже, що означає цей термін «стратегічні комунікації»? Звучить дуже, знаєте, так високо, як високий стиль, і може здатися, що це щось недосяжне, але припускаю, що розібратися ми зможемо. Так, коли ми говоримо про стратегічні комунікації, то варто розуміти, що це скоординоване та належне використання всіх комунікативних можливостей держави для досягнення цілей держави. З допомогою публічної дипломатії, з допомогою військових зв'язків, зв'язків з громадськістю, з допомогою реалізації різних інформаційних кампаній та заходів. Взагалі термін «стратегічні комунікації» доволі новий. Він з'явився і почав використатись тільки в кінці ХХ століття. І, власне, оце от коли був бум на інновації, на новітні медіа, на новітні технології, на інтернет, і з'являється оця от увага до стратегічних комунікацій. І з цікавого, що в 1960-70-х років активізувалась увага до стратегічних комунікацій саме серед американських військових. Вони почали активно розробляти і задавати питання, що ж такі стратегічні комунікації, для чого вони взагалі потрібні і як їх використовувати. І вони почали активно впроваджувати цю галузь у коледжі військові та інституції. Чому це було важливо саме для військових? От перше, що спадає на думку, напевно, це уряд, напевно, це політики мали би винайти такий проєкт, як стратегічні комунікації, однак це виникло в головах у військових. Є версія, чому так? Ну, насправді, через те, що частина стратегічних комунікацій – це теж про медіаграмотність та критичне мислення. І от, власне, коли військові американські готувалися до ситуації, що вони можуть потрапити в полон, наприклад, то їх готували до того, що коли ви потрапите в полон, ви вже мусите бути готовими. Тобто ви мусите розуміти, що таке полон, ви мусите розуміти, що можуть застосовуватися різні тортури, і ви мусите розуміти, яку інформацію ви з якою інформацією ви працюєте, яку ви можете розкривати, яку ні. І через те, ось власне ця галузь, яка і якою частина є ось ці от критичне мислення і медіаграмотність, вона власне тому почала дуже активізовуватись, і вони просто почали підготовувати своїх військових. Коли ми говоримо теж про стратегічні комунікації, то важливо розуміти, що основними характеристиками стратегічних комунікацій є те, що вони реалізовуються вже відповідно до підготованого структурованого плану, а не просто як результат, коли щось стається, так, трапляється якась ситуація. І дуже важливо, що стратегічні комунікації, вони потребують власне скоординованості і взаємодії основних стейкхолдерів, всіх зацікавлених осіб. Далі вони потребують обов'язкового визначення своєї цільової аудиторії. Ми знаємо, що цільова аудиторія може бути одна, їх може бути кілька, тобто ця сегментація цільової аудиторії дуже важлива частина стратегічних комунікацій. Важливий так само крок в сторону правильно підібрати канали комунікації, так, як ми будемо комунікувати з нашою аудиторією. Теж стратегічні комунікації, вони бувають короткими, середніми та довгостроковими, так, відповідно до цілей. Коли ми говоримо про стратегічні комунікації, то на початку ми ставимо собі якусь певну ціль, певні підцілі, завдання, ми бачимо, який результат ми хочемо досягнути, і далі ми підбираємо вже канали і сегментуємо нашу цільову аудиторію. І коли ми говоримо про стратегічні комунікації, то це завжди про гнучкість, це завжди про правдивість, це завжди про налагодження діалогу з нашою аудиторією, це завжди про щирість, про якоюсь мірою простоту, тому що ми мусимо підбирати такі меседжі і повідомлення, які будуть сприйняті нашою цільовою аудиторією. Вони мусять бути простими і доступними. І, звісно, це завжди про те, що ми взоруємось на результат, чого ми хочемо досягнути. Ще важливою частиною стратегічних комунікацій є вплив на аудиторію, точніше, вплив на поведінку аудиторії. Ми вирішуємо, так, як ми хочемо її змінити, чи хочемо ми її просто скоригувати, чи хочемо ми повністю її змінити, так? Чи хочемо ми
просто донести якісь певні меседжі. Це все залежить вже відповідно до ситуації, до проблеми, з якою ми працюємо. От ви, характеризуючи поняття стратегічні комунікації, серед іншого вжили слово «правдивість», так? І я якраз подумала, оцим, напевно, відрізняються стратегічні комунікації як інструмент демократичних країн, до яких, безумовно, належить і Україна, від радянської пропаганди чи від путінської державної пропаганди. Тому що начебто є якась певна схожість між стратегічними комунікаціями і пропагандою. Однак там, де пропаганда, там нема правдивості. Яка роль зараз стратегічних комунікацій, якщо ми говоримо про Україну, не загалом про демократичний світ і про його протистояння з недемократичним світом? Так, я ще додам про те, що про правдивість ви зазначили. Дуже важливо розуміти, що власне стратегічні комунікації, вони мають бути правдивими. А що вже стосується стратегічних комунікацій, які використовують брехню і пропаганду, так, це вже ми йдемо до дезінформації, так, до цих всіх фейків, маніпуляцій, про які ми, до речі, поговоримо далі. Повертаючись до ролі стратегічних комунікацій, важливо розуміти, що стратегічна комунікація – це такий цілісний підхід, який базується на певних цінностях, певних ідеях, певних наративах, і обов'язково мусить включати і розуміти свою аудиторію, і взорватись не тільки на цільову аудиторію, з якою ми працюємо, а так само думати про те, що інші аудиторії, з якими ми не працюємо, теж можуть мати якусь реакцію на певні меседжі, на певну ситуацію, яку ми просуваємо. Власне, із таких ключових завдань стратегічних комунікацій – це реалізація певних інформаційних кампаній, певних заходів для того, щоб змінити поведінку цільової аудиторії, для того, щоб змінити якусь ситуацію в країні або в організації. Тому що коли ми говоримо про стратегічні комунікації, це не тільки про ситуацію в країні. Це може бути ситуація в якійсь певній організації, якійсь певній інституції. Також, звісно, завданням стратегічних комунікацій – це підготовка фахових спеціалістів в цій сфері, так, з якими можна далі працювати. Це налагодження зв'язків з громадськістю і, дуже важливо, з бізнес-сектором. Це реалізація і просування національної стратегії інформаційної політики. Це розробка стратегії, стратегічного наративу певної держави. І ось, власне, дуже важливо розуміти, що стратегічні комунікації – це про узгодженість і скоординованість. І далі ми проговоримо про політику єдиного голосу. Так, і це завжди, коли ми говоримо про стратегічні комунікації, це завжди узгодженість. Узгодженість, правдивість. От поступово ми просуваємося до такого цілісного розуміння поняття стратегічні комунікації. А давайте тепер поговоримо про те, якими мають бути ефективні стратегічні комунікації. Тобто, що характеризує саме ті стратегічні комунікації, які ми можемо назвати ефективними? Власне, тут йдеться про синхронізацію і про цілісну роботу всіх зацікавлених осіб. Коли ми говоримо про ефективність, то зразу нагадку спадає випадок, який стався в Моршині. Вони дуже гарно підійшли до стратегічних комунікацій, які ми можемо назвати ефективними. Ми всі пам'ятаємо, коли в нас була пандемія COVID-19, так? Міністерство охорони здоров'я активно просувало тему вакцинації, так? Пояснювало, для чого це потрібно. І запустилась інформаційна кампанія. І власне, разом з запуском інформаційної кампанії Міністерством охорони здоров'я, Моршин теж підхоплює цю інформаційну кампанію, узгоджує свої дії, тобто місцева влада узгоджує свої дії з центральною владою. Мер Моршина виходить і говорить про те, що це дуже важливо, ми хочемо, щоб наші мешканці вакцинувалися. Він пояснює, що це не завдає шкоди організму, що це просто підсилює і допомагає вам боротися з вірусом. Автоматично в той час вони розкладають палатки по Моршину, де говорять з людьми, просто роздають їм брошури, пояснюють. Медики Моршина теж вакцинуються, виходять до людей і на власному прикладі це показують. Тобто якісь однакові наративи, так, узгоджені вони і вчинки, тобто вони використовують. І ми бачимо, як результат: перша доза вакцинації в Моршина 75% населення, друга доза 73%. Це величезний показник. Люди не панікували, люди йшли, вакцинувалися. І як результат, місто не зазнало тотального локдауну. Бо ми знаємо, що Моршин – це місто, де люди їдуть, привозять свої кошти, відпочивають, хтось лікується, тобто це дуже важливо, щоб місто не зазнало локдауну. І власне, ось ці
ефективно проведені стратегічні комунікації, дали ось такий от результат. Дали результат, зокрема, і в боротьбі з ворожою пропагандою, тому що всі антивакцинальні епіцентри такого розповсюдження антивакцинальної істерії, антивакцинальної пропаганди, вони якраз виходили із Росії. Про це було чимало фактчекерських проєктів, звідки той чи інший паблік, яку інформацію розганяє. І особливий цинізм полягав у тому, що в Росії, ну, до пандемії ковід, рівень вакцинації, наприклад, від грипу, був значно вищим, ніж у багатьох країнах, вище, ніж в Україні. Тобто вони якраз всередині країни не допускали антивакцинальної пропаганди. Ну, те, що у них було під час ковіду, то вже інша історія. Там була велика недовіра самого ж населення Російської Федерації до їхньої ж вакцини. В той час, як у нас були західні вакцини, і тільки ворожа пропаганда збільшувала цю недовіру до вакцинації. Так, це справді класний приклад ефективних комунікацій. Ну, і ви вже згадали про єдиний голос, як теж певна характеристика саме ефективних стратегічних комунікацій. Що означає це поняття «єдиний голос»? Політика єдиного голосу – це політика узгодженості всіх меседжів і повідомлень, які ми комунікуємо населенню, нашим цільовим аудиторіям. Політика єдиного голосу – це завжди про скоординованість, це про довіру до влади, це про побудову гарного позитивного іміджу і це про, власне, діалог і взаємодію. Теж із цікавого, що політика єдиного голосу з'являється в Великій Британії. В них була певна криза, і різні міністерства, представники різних міністерств вийшли абсолютно з різними меседжами до населення. Що стається? Населення не розуміє, що відбувається. Тобто всім вони довіряють, але кожен говорить різне. Починається паніка, виникає купа питань і просто купа негараздів. Тоді вони вирішують, що треба всім представникам міністерств збирати і, власне, узгоджувати єдину позицію і потім комунікувати населенню. У нас теж був невдалий, наприклад, приклад, коли сталася пандемія COVID-19. У нас теж різні інституції, міністерства вийшли абсолютно з різними позиціями. І сталося тільки гірше. Так? І так була паніка, і так було багато неясності, а тут населення хоче і потребує відповіді, і відповіді абсолютно різні. Тому Україна теж, особливо з початком повномасштабного вторгнення, започатковує ось цей от, оцю от політику єдиного голосу, де коли щось трапляється, якась ситуація, якась велика криза, проблема, то всі узгоджують єдину позицію і виходять до населення з комунікацією. Ну, і це є, власне, частиною протидії російській ворожій пропаганді. Розкажіть, будь ласка, як це працює, як це створюється, так? Тобто, хто створює відповідний контент і як працює ця команда, де беруться фахівці, де їх, зрештою, готують? Ну, власне, кожне міністерство або кожна інституція, вони мають свою комунікаційну команду чи комунікаційний відділ. І, власне, кожне міністерство назначає людину, яка буде від них комунікувати те чи інше питання. І, власне, тоді вже відбувається ця от координація між комунікаційниками, між різними міністерствами, так, вирішується єдина позиція, яка потім комунікується, наприклад, президентом України, і тоді вже міністерства, інституції виходять так само якби з підтвердженням і з такою самою позицією, з такою самою комунікацією. Тобто це не одна людина щось собі вирішує, пише якийсь прес-реліз, це скоординована робота фахівців саме з комунікації. От давайте ще про них трошки більше поговоримо. В чому полягає оця робота комунікаційника і наскільки я розумію, діяти часто треба дуже швидко. Ковід – це був серйозний виклик, але широкомасштабна війна Росії проти України, яка дає ці виклики щодня, а то й по кілька разів на день, і якраз тут потрібна дуже така серйозна швидкість реакції, серйозна робота комунікаційників, тому що ворожа пропаганда, вона йде або попереду нанесення, наприклад, ракетних ударів чи наступів на наші міста і села, або одразу після, або одночасно з. Тому от розкажіть, будь ласка, які це навички мають бути у цих спеціалістів, ну, окрім того, що треба діяти дуже швидко. Так, дійсно, діяти треба дуже швидко. Для того існує, наприклад, оперативна комунікація і неоперативна комунікація.
Так само варто розуміти, що коли ми працюємо з ворожою пропагандою, з дезінформацією, з різними вкидами, є такі фейки і вкиди, на які просто не варто реагувати. Ми знаємо так, як працює людський мозок, що якщо ми бачимо фейк, ми починаємо зразу його ширити, лайкати, там, коментувати, він дуже швидко розповсюджується. Коли йде спростування цього фейку, це маленький відсоток людей, які буде читати, аналізувати, розповсюджувати, коментувати. Тому тут варто теж орієнтуватись на певну ситуацію, на певну проблему, чи варто спростовувати, чи не варто спростовувати. Угу. Повертаючись вже до комунікаційника, так, це людина має бути дуже гнучка, дуже оперативна, з критичним розумом, і яка має реагувати дуже швидко, теж відповідно до певної ситуації. Так? Тобто, теж із таких прикладів Великої Британії, ми сьогодні багато говоримо про Британію, але, власне, у них дуже вдалі ці стратегічні комунікації, вони дуже глибоко їх аналізують, і ця галузь є дуже важливою для них, тому ми можемо багато брати і реалізовувати в Україні. Головне завдання комунікаційника – це проведення інформаційних кампаній, заходів і так далі. І вони, власне, для комунікаційників розробили таку систему, яка називається OASIS, де кожна літера означає своє слово. Зараз коротко розкажу. Власне, це теж про ефективні стратегічні комунікації. Так, коли ми проводимо якусь інформаційну кампанію, ми взоруємось на цей OASIS. Що означає OASIS? Це ціль. Тобто так ми починаємо, ми ставимо собі цілі і підцілі. Далі це знання нашої аудиторії. Ми мусимо чітко розуміти, з ким ми будемо працювати, тому що так, як ми будемо, наприклад, комунікувати аудиторії 15-річній аудиторії і 35-річній, це зовсім все по-різному. Різні меседжі, різні кампанії, різні канали. Далі це, власне, стратегія. Так, ми розробляємо певну стратегію і її потім використовуємо. Далі це вже процес реалізації. Тобто покроковий план, так би мовити, як ми будемо реалізовувати цю інформаційну кампанію та комунікацію з нашою аудиторією. І кінцевий результат – це оцінка ефективності. Тобто, наскільки ми змогли змінити поведінку нашої аудиторії, чи ми взагалі змогли. Це теж цікаво, тому що це теж частина ефективних комунікацій, як ми можемо виміряти, так? Чи змінилась поведінка нашої аудиторії, чи вона взагалі не змінилась. Ну, тут із перших таких – це, звісно, соціологічні опитування. Є різні медіа-зрізи, так? Так само це може бути підрахунок, наприклад, скільки людей прийшло на певний захід, так? Де ми реалізовували якусь інформаційну компанію чи проводили якийсь захід, або скільки якихось матеріалів було роздано. Це теж як частина виміру ефективних комунікацій. Якою мовою мають говорити ці команди із стратегічних комунікацій з людьми, з громадянами, якщо ми говоримо саме про урядові стратегічні комунікації, а далі я вас попрошу, напевно, навести приклад бізнес чи громадської організації, яка, от, як ви вважаєте, теж має мати стратегічні комунікації, принаймні думати в цьому напрямку, що такий напрямок має бути теж в компанії? Я думаю, що мова мусить бути проста. Це завжди, тому що ми говоримо з простими людьми, ну, тобто, як би ми сприймали те, що до нас говорять, так? Тобто, це може, повідомлення мають бути прості. По-перше, їх не має бути багато, має бути чіткий бокс, меседж-бокс, який ми розробили, і ми говоримо. Давайте ще пояснюємо, це теж цікавий термін, меседж-бокс, що це таке? Це певний набір повідомлень, наративів, з якими ми будемо виходити до нашої аудиторії. Тобто вони мусять бути простими, доступними, вони мусять бути логічними, головне – правдивими, так, ви вже наголошували про це, і теж обов'язково, власне, тією мовою говорити, яка буде сприйнята. Тобто ми не можемо використовувати якісь не дуже складні терміни, так, через те, що люди просто їх не знають, і ситуація тільки погіршиться. Так. Ось дуже важливо ця от просте повідомлення, доступне для цільової аудиторії. Звісно, це теж залежить, з якою цільовою аудиторією ми говоримо. Якщо там у нас це бізнес-сектор, так, звісно, вони мають свої терміни, комунікаційники про це знають, і вони вже адаптовують свої меседжі під цей сектор. Говоримо з іншим сектором, ну, тобто це все абсолютно адаптовується і все підроблюється, власне, до аудиторії, з якою ми будемо говорити. Якщо згадати, знову ж таки, комунікації, які проводив Радянський Союз, ну, це не стратегічні комунікації, це саме пропаганда, хоча, я ж кажу, багато є спільного. Все-таки узгоджена позиція була і у радянських пропагандистів. Так. Політика тих, єдиного голосу. Які обслуговував радянську владу, радянський уряд чи політбюро.
але там не було правдивості, звісно, і була велика недовіра насправді радянських людей, тобто люди радянські одразу бачили, постійно бачили цю брехню, і тому безліч анекдотів на тему Політбюро і інших органів радянської влади. То от давайте ми ще раз повернемося до теми правдивості. Якщо в демократичній країні, в Україні, у Великій Британії, Сполучених Штатах Америки уряд припускається помилки, хоче пом'якшити якусь інформацію про якусь серйозну проблему, і потім ця брехня все ж таки з добрими намірами зроблена, випливає, люди можуть перестати подальшому вірити уряду. Можливо, ви згадаєте якісь такі приклади невдалих стратегічних комунікацій або в Україні, або в Британії чи в Сполучених Штатах, де вони там були, і, ну, або настанови, скажімо так, настанови про те, що стратегічні комунікації мають характеризуватися от передовсім правдою. Та насправді мені складно згадати провальні стратегічні комунікації. Мені здається, що якщо таке стається, так, якщо уряд чи якесь міністерство виходить з однієї позиції, а потім виявляється, що це там брехня, чи це була маніпуляція, так, якась напівправда, то важливо оперативно дуже вийти з поясненнями, з певними роз'ясненнями. Тобто визнати, так, що це так, була неправда, так, або напівправда. Так, так, так. Ну, з певними роз'ясненнями, з вибаченнями. Тому що мені здається, що так ситуація пом'якшиться, і просто населення там зрозуміє, що так, була помилка, але ось її визнають. Набагато гірше, коли починаються видумуватись якісь нові пояснення, якісь відмовки. Тобто це вже просто ситуація може бути критична і кризова. Ну і як приклад, знову ж таки, пандемія COVID-19, ми знову ж таки пригадуємо, як в Росії намагалися прикрасити дещо складну правду, яку треба було говорити людям, і як в Україні і в інших демократичних країнах говорили про це прямо, що є загроза, є одна єдина можлива протидія – це вакцинація, тому, будь ласка, вакцинуйтеся, а не великі вихідні, там довгі вихідні, так, які так, проголошували Росія. Отже, підсумовуючи, давайте ще раз повернемося до самого визначення поняття стратегічні комунікації для демократичного суспільства і чому важливо у сучасному світі все-таки мати оці ефективні стратегічні комунікації, особливо з огляду на те, в якій ситуації ми перебуваємо. Ми перебуваємо у стані війни із великим агресивним і брехливим сусідом, тому нам, очевидно, потрібно ці ефективні стратегічні комунікації мати як ефективний інструмент проти ворожої пропаганди. Так, власне, Україна перебуває не тільки так у фізичній війні з агресором, ми перебуваємо ще в інформаційній війні. І ми знаємо, що ми поки перемагаємо. Чому ми поки перемагаємо? Тому що ми маємо правильні стратегічні комунікації, тому що ми розуміємо, що вони, власне, і базуються на постійному діалогові, на правдивості і на чіткості. І коли ми говоримо про пропаганду, а більше про дезінформацію, яка наразі просто тотально л'ється з Росії, до прикладу, на 2022 рік за один день Росія продукувала від 170 до 340 дезінформаційних вкидів Україну на день. Ого. Це на день, так. Очевидно, це зараз не зменшується, а тільки збільшується, так? Маніпуляції, дезінформації про зброю, тому що вони розуміють так, що Україна залежить від партнерів західних і від допомоги. Про той саме відключення електроенергії. Коли ми говоримо про стратегічні комунікації, то важливо розуміти, що протидія дезінформації, протидія пропаганді – це велика частина стратегічних комунікацій. І тут я хочу зазначити, що фахівці схиляються до думки, що ефективно протидіяти дезінформації можна двома методами – це проактивним і реактивним. Я зараз трошки поясню, насправді нічого складного немає. Коли ми говоримо про проактивний метод протидії дезінформації, це, так би мовити, гра на випередження. Тобто ми готуємо нашу аудиторію, ми готуємо українців до того, що можливе відключення цієї зими так само буде електроенергії, і ми знаємо, що Росія буде цим маніпулювати. Ми знаємо, що Росія буде знову брехати і говорити, подивіться, Київ освітлений, а регіони взагалі не мають світла. Так, знаємо прекрасно цей наратив російський. І так далі. Тобто, коли ми говоримо з населенням до того, як щось сталося, це називається проактивні способи боротьби з дезінформацією. Коли ми говоримо про реактивні, це вже коли щось сталося,
коли був якийсь фейк, якийсь вкид, люди його сприйняли, і наше завдання оперативно спростувати його або знівелювати його. Тобто ми використовуємо факти, ми використовуємо правдиву інформацію і таким чином говоримо з нашою аудиторією. Ось ці такі два методи – це дуже важлива складова в протидії дезінформації і частина стратегічних комунікацій. Ну, це дуже цікаво те, що ви розповідаєте про проактивні стратегічні комунікації, а як знати наперед, якою буде ворожа пропаганда? Ну, про світло тут вже ми пройшли просто першу серію, так, навіть і не першу, але дійсно влітку ширилася інформація по різних телеграм-каналах і вайбер-групах про те, що от Київ сидить зі світлом, я навіть своїми руками в своєму гаджеті дуже багато відсилала повідомлень про те, що ось дивіться, ми в Києві сидимо без світла. Але якщо ви говорите про таке прямо це як явище, так, про активні стратегічні комунікації, то як можна наперед дізнатися, що ж там далі буде, і відповідно підготувати, не просто підготувати, а й розіслати певні меседжі, створити цей меседж-бокс? Ну, звісно, ми не можемо 100% бути підготовлені на всі теми, але, наприклад, кожен регіон України, якщо так говорити, знає приблизно, чим може Росія маніпулювати? Тобто, якісь певні вразливості, так? Ми знаємо, що є якісь більш локальні вразливості, якісь більш загальноукраїнські вразливості, там, як, наприклад, питання мови, чи питання релігії, чи якісь маніпуляції стосовно нашої історії, чи, знову ж таки, ці блекаути і тому подібне. Тому, в принципі, аналізуючи якісь певні вразливості і те, що ми вже пережили, і те, що ми можемо потенційно пережити, ми можемо підготувати ось цей от хоча б попередньо якийсь план дій в тій чи іншій кризовій ситуації. Тому що ми прекрасно вже знаємо, Росія не міняє своїх сценаріїв особливо. Вони б'ють по якихось питаннях, якими вони маніпулювали і там 10 років тому, і 20 років тому. Тому, в принципі, можна частково підготуватись, і, власне, для цього існують проактивні методи. І для цього існують стратегічні комунікації. Що ж, Вікторія, я дуже дякую вам. Я думаю, що у тих, хто вперше почув термін, це поняття стратегічні комунікації, склалася картина, що означає це поняття. Ну, а для тих, хто вже раніше чув, то дізнався для себе багато нового, наприклад, про те, що є проактивні стратегічні комунікації, які намагаються вгадати намір ворожої пропаганди і підготуватися відповідним чином, щоб краще давати і швидше давати цю відсіч. Ну, а я думаю, для тих, хто зацікавився цією сферою, наприклад, для подальшого вибору професійного, має тепер розуміти, що працювати доведеться багато думати і все це робити швидко. І головне – критично мислити. Вікторія, дуже вам дякую. І нагадаю, що ми розмовляли з Вікторією Мерлич, експерткою Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки. Мене звати Наталя Соколенко. Побачимося у наступних серіях проєкту детектора медіа «Відсіч дезінформації».